А зараз запрошую до слова народного депутата України Сергія Лещенка. Він представить своїх гостей. Будь ласка. Доброго дня, шановні українці. Сьогоднішній брифінг присвячений темі, яка не зникає з інформаційного простору останні декілька днів. Це санкції, накладені Радою національної безпеки на перелік компаній, в число яких потрапила і компанія, яка є оператором розповсюдження програмного продукту 1С в Україні. Звичайно, російський агресор, він є тією стороною, яка хоче знищити Україну, він хоче загарбати нашу територію, але так само дивно, що треба було 3 роки спочатку виконуючому обов'язку президента Турчинову, потім секретарю Ради національної безпеки і оборони Турчинова, щоб згадати, що, виявляється, в Україні діють російські соціальні мережі і інші компанії, які займаються тим, що створюють сучасні програмні продукти, які не мають жодного відношення ні до російської армії, ні до російської агресії. І те, що видано указ з накладенням санкцій, там є різні структури, є справді ті, які потребують накладення цих санкцій, які напряму причетні до агресора. Але так само там є соціальні мережі. І накладати санкції на соціальні мережі в 21 столітті, це, звичайно, є обмеженням демократії. Вже є заяви Генерального секретаря Ради Європи, вже є заяви Державного департаменту США, що це неприйнятно. І накладення санкцій на соціальні мережі – це нормальна практика для авторитарних режимів. Це нормально в Китаї, в Туреччині, Північній Кореї, десь в арабських деспотіях, але в Європі і в Америці ви такого не побачите. І, звичайно, якщо Україна рухається до європейських структур, якщо Україна прагне бути членом Європейського Союзу, то накладення санкцій на соціальні мережі – це є абсурд, тому що контент, зміст соціальних мереж, наповнення соціальних мереж – це роблять конкретно громадяни, і жодні спецслужби до наповнення постів, до створення повідомлень в соціальних мережах вони не мають, і держава, якщо вона піклується про власну безпеку, вона має свої інструменти контролювати поширення неправдивої пропаганди, поширення повідомлень про насильство, поширення контрафактної продукції в соціальних мережах. Але це аж ніяк не привід забороняти їх. І вчора було рекорд в мережі ВКонтакті. 18 мільйонів громадян України зайшли в цю мережу. Це значить, що за половина виборців. І, звичайно, обмеження такої соціальної мережі – це під собою має дуже зрозумілий сенс напередодні виборів, щоб виборці були обмежені в інформації, щоб вони не могли мобілізовуватися на протести, якщо такі протести будуть виникати. Але я не збираюсь далі в цю тему заглиблюватися, тому що мій брифінг стосується зовсім іншого. Це програмний продукт 1С. Він також потрапив під санкції. Сотні тисяч, за деякими оцінками, 500 000 українських користувачів мають програмний продукт 1С. Це бухгалтери, які всі користуються ним. І, звичайно, цей програмний продукт, він належить українцям. І всі кажуть, що 1С – це російський агресор, точніше не всі, а державний інститут, державний апарат руками і вустами РНБО намагається все заявити, що 1С – це Росія, це російський агресор, включивши їх просто в санкції. Але, будь ласка, сьогодні я хочу представити, хто ж є обличчям 1С. Це пан Вадим Мазур. Він оператор розповсюдження 1С в Україні. Це людина, яка є власником прав на 1С. І, звичайно, ніякий він не російський агресор. Він звичайний українець, громадянин України. Людина, яка створює робочі місця в Україні, яка створює програмний продукт руками українських інженерів, українських програмістів, який дає можливість українським бухгалтерам користуватися сучасними програмними продуктами для того, щоб вести звітність, щоб бути нормальною цивілізованою компанією, яка в електронних, в інтернет-формах звітує. І це, звичайно, є абсолютно неприйнятно, коли український виробник IT-послуг потрапляє під санкції. І, звичайно, жодного російського сліду ви там не знайдете, а те, що відбулося, це або непорозуміння, яке має бути виправлено, або це є свідомий вже крок на те, щоб просто загарбати бізнес. Тому що ми маємо справу з державним апаратом, який в останні роки демонструє з кожним роком дедалі більше агресії по відношенню до малого середнього бізнесу, до українських IT-компаній і обшуки, які відбуваються.
то в одній IT-компанії, то в іншій, то в інвестиційну навіть компанію приходять, щоб там пошукати заборонену програмну продукцію, що сколихнуло весь світ і вдарило по репутації українських інвесторів, інвестицій в Україну. Це все не може непокоїти. Я передаю слово пану Вадиму Мазуру, він представиться і він розповість, хто насправді є 1С в Україні і чи є там російський слід і, не дай Боже, російська якась агресія. Дякую за увагу. Доброго дня. Ну, що я можу сказати? Ви знаєте, рішення президента, ми, прочитавши вівторок, були просто шоковані. Тому що ми до сих пір ми не розуміємо причин попадання компаній наших в санкційний список. Тому що на сьогодні один із підприємств – це понад 300 тисяч наших ліцензійних користувачів. Це мережа партнерів 1С франчайзі, яка налічує понад 500 компаній, і їх чисельність десь порядку 11 тисяч фахівців. Це порядка 100 тисяч фахівців всередині компаній-користувачів, які обслуговують свої компанії. Тобто це фактично ціла підрозділ цілої IT-галузі. От, крім того, це своєчасне оновлення програм наших користувачів, це можливість для них здачі звітності, побудови бізнесу, розширення бізнесу. Україна тільки-тільки стала, от зараз економічний ріст почався, так? У нас перестало падати ВВП, яке два роки поспіль падало. От. І якраз системи автоматизації ефективні, вони допомагають нашому бізнесу, вони зміцнюють економіку нашої країни. Ми вважаємо, що сталося таке прикра помилка. Ми віримо, що це просто десь була викривлена інформація, подана знизу от, до людей, які приймають рішення. І ми закликаємо владні структури в це питання втрутитися і переглянути рішення про санкції проти наших компаній. І дати можливість українському бізнесу нормально працювати з нормальним, ефективним українським інструментом. Тому що, ну, про російський слід дуже натягнуто це все, тому що компанії наші українські, авторські права, я віддам вам потім копії ряду сертифікатів, українські. От. Ось це тільки на декілька продуктів наших. І що саме головне, то що закидають, що там є небезпека, що хтось десь буде, значить, скачувати інформацію наших бухгалтерських програм. Для цього в нас є експертний висновок Державної служби спеціального зв'язку і захисту інформації, от де є цілий перевірено рівня Г2. Рівень Г2 – це рівень, який дозволяє працювати програмі в державних установах. Тобто є там ще рівень Г3, який вже має нести державну таємницю. В нас рівень Г2. Програма пройшла експортування, перевірена. І тому всі ці ну, міфи, скажімо так, є хибними і такими от просто якимось таким нехорошим популізмом. І я ще раз хочу повторитися, що я вірю в те, що все-таки є розумні голови в наших владних структурах. І рішення відносно нас і наших продуктів будуть переглянуті. Дякую.